Вітаю вас в ефірі недільний випуск програми «Комп'ютер X», підготовлений за матеріалами тижня. На початку коротко про його основні теми. Солідний банк – це партнер і звичайної людини, і підприємця. Нові незалежні держави Європи – це повернення народів до природного стану речей. Комбайн «Лан» – гордість українських машинобудівників. Такі сюжети ви зможете сьогодні переглянути в нашій програмі. Безумовно, 20-те століття залишиться в історії не тільки завдяки двом світовим війнам та жахливим репресіям політичних режимів. На початку 90-х людство зрозуміло, що історія може і повинна писатися мирним шляхом. Саме тому в 1991 році українська держава виникла без жодного пострілу, без жодної насильницької смерті. Події 1991 року, коли наш народ обрав державну самостійність, ми звикли розглядати як суто український феномен. Чітка історична ретроспектива, в якій були і автономізм комуністів УРСР, і збройна боротьба УПА, і роки тюремних ув'язнень українських дисидентів, справді переконувала в цьому. Але саме на початку 90-х років на карті Європи та Азії з'явились десятки інших держав. І цей факт дозволяє говорити про появу нової системи життя не тільки для нашої нації, а й для всього сучасного світу. Ми є свідками часткового державницького переструктурування світу. Я хочу зазначити, що на терені колишнього Радянського Союзу, Югославії, Чехословаччини виникло майже 30 нових держав. І це, безумовно, вже сама по собі подія для світу, для людства в цілому. А з другого боку, ми маємо ту ситуацію, що у цих нових країнах, чи і не тільки в цих нових країнах, а в деяких і тих, що існували раніше, корінним чином міняється система суспільних відносин – економічних, духовних, політичних і таке інше, соціальних. І я б сказав, що мені здається, що історики об'єктивні в майбутньому напишуть, що хоч і з великими труднощами, катаклізмами, але в наш період почалось повернення значної частини Європи і Євразії, і також Середньої Азії, до природних суспільних відносин, до суспільних відносин, які диктуються природою людини, природою людства, а не утверджується якимось насильницьким шляхом. Нові незалежні держави Європи – це повернення народів до природного стану речей. І у новій Європі запорукою сталого миру є не тільки мудрість політиків та європейська система безпеки. Наріжним каменем безпеки нації стає відсутність імперського мислення. А це значить, що свобода сусідніх народів є для кожного з нас такою ж цінністю, як і наша власна свобода. Сьогодні імперське мислення для населення і громадян України практично не характерне, тому що ми перестали бути складовою частиною такої світової звердержави і набуваємо ознак громадянства великої європейської держави. І, може, ця перебудова і є найскладнішою. Адже набагато важче бути великою європейською державою, ніж атомним жандармом усього світу. Однак іншого шляху ми не маємо, якщо справді хочемо залишити день 24 серпня чистим від плям реваншистських воїн.